вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. У Тернополі вшанували ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. З 1 січня українці отримуватимуть перші водійські посвідчення лише на 2 роки, а їхати у населеному пункті можна буде із максимальною швидкістю 50 км на годину. Кількість хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області зменшилась. Тернопільські волонтери щодня готують 3 тисячі вареників, щоб відправити до Дня Святого Миколая бійцям в зону АТО. Сьогодні українці вшановують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На Тернопільщині проживає 42 тисячі постраждалих внаслідок Чорнобильської трагедії. З них 4200 – ліквідатори. Подякувати рятувальникам прийшли тернополяни на мітинг-реквієм до пам'ятника жертв Чорнобильської аварії та ядерних випробувань. Степана Івахова призвали на ліквідацію аварії, коли йому було 40. Чоловік розповідає, про небезпеку та загрозу для життя ніхто не попереджував. Сьогодні прийшов пом'янути загиблих побратимів. Тоді нас не питали, чи ви хочете. Я був призваний через воєнкомат, яка повістку, дали повістку і відправили на Чорнобиль. То кажуть, свято, то ніяке не свято, то є день пам'яті. Богдан Азалишин – ветеран ядерних випробувань. Брав участь у виготовленні та випробуванні ядерної зброї. Каже, на жаль, влада згадує про атомних солдатів нечасто. Ми відносимося до Чорнобильського закону, але, правда, далеко не всі статті Чорнобильського закону розповсюджуються на нас. Ми залишені владою, на жаль, сьогодні майже залишені владою своїми проблемами, своїми болячками. Це інсульти, інфаркти, онкозахворюваннями. Із 132 зареєстрованих в нашій області атомних солдатів, на початок 2017 року залишилося 34. Ті, що залишилися, ходячі, лежачі інваліди. Людмила Поліщук жила в Прип'яті. Коли вибухнув Чорнобиль, їй було 33 роки. 4 місяці жінка працювала над ліквідацією наслідків аварії, через опромінення захворіла. Каже, лягти в лікарню – розкіш, а профілактика потрібна кожних півроку. Жінка нарікає, мовляв, чорнобильці отримують незначну допомогу від держави. Великі проблеми в тому, що у нас невеликі пенсії в людей, особливо евакуйованих, особливо прип'ячан. Люди, знаєте, стажу не мають, бо такі роки були. О, і всі на мінімалки. Інваліди не можуть дозволити свою лікарню лягти. Лікарня для нас вже розкіш. Квартирне питання дуже тяжке, тому що у нас є такі, що по 4 або 5 в одній кімнаті є. Є такі, що в гуртожитках живуть. Влада до нас нормально відноситься, бо, знаєте, нема такого, що ми звернулися, нам відмовили. Нам ніхто не відмовляє. Нам і лікарі не відмовляють, але разом з тим ми повинні теж щось мати. Директор департаменту соціального захисту населення погоджується, що у чорнобильців є багато проблем, проте місцева влада намагається їх вирішувати. Стверджує, усі виплати люди, які постраждали внаслідок аварії, отримують без затримок. Окрім того, зазначає, цьогоріч при перерахунку пенсії виправили соціальну несправедливість щодо призначення солдатам строкової служби, які ліквідовували наслідки катастрофи. Яка була проблема? Те, що вони не мали заробітної плати. Тобто, фактично, солдат строкової служби мав дуже маленьку заробітну плату. Це було 3-5 рублів радянськими. Тому ця проблема врегульована. Разом з тим, є ще багато питань по соціальному захисту. І зрозуміло, що ці питання будуть поступово і послідовно вирішуватись. Ми напрацьовуємо спільно з громадськими організаціями чорнобильців, напрацьовуємо пропозиції, які будемо надсилати Міністерство соціальної політики та Кабінет міністрів, щодо нашого бачення, спільного бачення, компромісного бачення щодо врегулювання цих питань. Чорнобильську катастрофу вважають однією з наймасштабніших ядерних аварій у світі. Вчені кажуть, що аби остаточно ліквідувати усі наслідки, має пройти чимало років. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У потязі, який проїжджав через Тернопіль, знайшли гранату. На 15 хвилин потяг «Інтерсіті» з полученням Перемишль-Київ вимушено затримали працівники колії. Небезпечну знахідку виявив під час руху прибиральник. Він, зайшовши в тамбур, забирав пакет зі сміттям. Пакунок здався працівнику потяга важким, і той перевірив його. Про знахідку повідомив поліцейським. За словами начальника Тернопільського відділу поліції Сергія Гаврилюка, на місце події виїхали вибухотехніки, працівники поліції, бригада екстреної медичної допомоги. Коли потяг зупинився в Тернопіль,
Чорнополі фахівці оглянули його та вилучили предмет. За попередньою інформацією, в пакеті знаходився, ймовірно, пустотілий корпус гранати РГД-5. Його передали на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами триває слідство. Біля 18-ї години на лінію 102 поступило повідомлення про те, що в поїзді Київ-Перемишль знаходиться предмет, схожий на гранату. Видом слідчо-оперативної групи в тамбурі вагону номер 6 в смітнику було виявлено корпус гранати РГД-5. Поїзд було затримано на 15 хвилин, проведено евакуацію пасажирів. Предмет вилучено та направлено на дослідження в експертну установу. У січні-жовтні 2017 року на Тернопільщині, порівняно з аналогічним періодом минулого року, кількість отримувачів субсидій збільшилась на 38,5%. Зараз таких людей понад 250 тисяч. Зокрема, у міських поселеннях субсидії призначено більш ніж 120 тисячам домогосподарств. Загальна сума субсидій, призначених домогосподарствам для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, у січні-жовтні становила 122 мільйони гривень. Кількість хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області зменшилась. Епідеміологи пояснюють, рівень захворюваності відповідає середньому показнику для цієї пори року. Втім, люди продовжують вакцинуватися від грипу. Більше розповість Анастасія Чечко. Лікарі запевняють, епідемічний поріг на Тернопільщині не перевищений. Більше того, за останній тиждень кількість осіб, які занедужали, зменшилась на 5,6%. Інтенсивний показник у нас за тиждень склав 227 випадків на 100 тисяч населення. Якщо порівняти із порогом, то це 40% до порогового показника, тобто 60% ще маємо запас. Незважаючи на покращення ситуації, людей, хворих на грип і ГРВІ, все ж чимало. Тернополянка Оля, мати двох доньок, каже, перехворіли всією сім'єю. Хворіла два рази, у нас ще є менше, і та захворіла, потім зразу і та захворіла. Ми в цьому сезоні щось дуже часто хворіємо. І мама теж. Пані Тетяна свою доньку веде до лікаря вже втретє за цей сезон. Хворіли і нам не повезло, три рази цього року хворіли, цього місяця. Йдемо до лікаря, він нам приписує ліки. Переважно у нас є горло, тобто від горла щось, полоскати горло, таблетки, смоктати, пшикати в горло. І так ми лікуємося. Найефективнішим методом профілактики вірусних захворювань залишається щеплення, наголошують лікарі. Станом на сьогодні в області вакциновано більш ніж 2000 осіб. Тим, хто не бажає робити щеплення, медики рекомендують вдаватися до досить простих методів профілактики. Перш за все, треба в холодну дощову погоду правильно одягатися. Перш за все, повинен бути режим сну і відпочинку, тому що знаєте, що людина, яка нервово перенапружена, до неї хвороби пристають, як кажуть, більше. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. З 1 січня українці отримуватимуть перші водійські права на 2 роки, а рухатися транспортом у населених пунктах можна буде із максимальною швидкістю 50 км на годину. Чи схвалюють нововведення водії? У наступному сюжеті. З 1 січня 2018 року перші водійські права можна буде отримати на 2 роки. Згодом ці тимчасові посвідчення водія можна буде обміняти на постійні, але за умови, що шофер не вчинив 2 і більше порушень правил дорожнього руху. Якщо водій на протязі 2 років здійснює 2 і більше порушення правил дорожнього руху, відповідно, такий водій здійснює обмін цього посвідчення із здачею практично та теоретично іспитів в сервісних центрах МВС. Майбутні водії, з якими ми поспілкувалися, до цього нововведення ставляться неоднозначно. Дехто навіть шкодує, що не здобув прав водія раніше, коли можна було їх отримати на довший термін. Я думаю, що це погано, тому що краще так, коли я на 10, скільки давали, на 30 років давали. Просто міняти на довший срок. Якщо немає ніяких порушень, йдуть без проблем. А якщо якісь порушення, то треба, напевно, перездавати. Я прийшов сюди отримати водійські права, так? Про те, що ви говорите, що права будуть на 2 роки, я вважаю, що це є правильним, тому що 2 роки водій буде їздити, якщо немає ніяких порушень, йому будуть видавати вже на більше. Ну, я вважаю, це вірно. Це зменшить, можливо, зменшить кількість ДТП. Також з
1 січня, згідно із постановою Кабінету міністрів, на території населеного пункту водії можуть їхати зі швидкістю не більше 50 км на годину. Раніше дозволена максимальна швидкість була 60 км на годину. Враховуючи такі зміни, можна сказати, що, якщо брати порівняльну характеристику, при швидкості 60 км на годину гармійний шлях транспортного засобу становить в середньому 55 метрів. І скажімо, летальні наслідки після ДТП з потерпілими, чи з пасажирами, чи з пішоходами, чи з водіями іншими становлять в межах 82%. Якщо зменшити швидкість до 50 км, так як така практика є в європейських країнах, можна зменшити летальні наслідки до 20%, і гальмівний шлях транспортного засобу буде становити в межах 25-30 метрів. То значно покращує шанси пішохода або іншого водія на те, щоб вижити в такому ДТП. Наразі за перевищення швидкості руху транспорту водії сплачують штраф 510 гривень, а з 1 січня розмір адміністративних стягнень за це порушення становитиме 3400 гривень. Добре. Для нашого доріг так пілько добра буде. Бо швидкість велика, це немає доріг для такої швидкості. Та звичайно краще. Тут повільніше їздити, менше ДТП. Я, наприклад, цьому дуже рада. Я їжджу не більше 60 по місту. Водій більше має часу зорієнтуватися на дорозі. Зовсім не краще. Чому? Чому не краще? Тому що 60 – це замало. Ну а 50 куди не йшло? Ми просто копіюємо Європу. Ну треба своєю головою думати. Ну 60 – це нормальна швидкість. Нехай поліція працює. Хто перевищує 60? Та попри розбіжність думок, водії зауважують, що збільшення штрафів стимулює бути обачнішими на дорогах. Тому, кажуть, намагатимуться максимально дотримуватися правил дорожнього руху. Ірина Терлюк, Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. З початку цього року тернопільська митниця Державної фіскальної служби до бюджету перерахувала 1 мільярд 124 мільйони гривень. Найвагоміший вплив на зріст надходжень мало збільшення обсягів ввезення легкових автомобілів громадянами. Ще одним чинником збільшення надходжень стало оформлення підприємств, які не працювали минулого року. Такі підприємства у січні-листопаді сплатили 210 мільйонів гривень, або ж 19% від загальної суми. Про це повідомили у тернопільській митниці. Тернопільські волонтери щовечора роблять по 3000 вареників для бійців АТО. Зараз господині працюють у посиленому режимі, щоб наготувати їх якомога більше і відправити на схід до свята Миколая. Більше у сюжеті Соломії Струс. Волонтери ліплять вареники для військових уже 3 роки. Господині збираються 3 рази на тиждень. Зазвичай команда налічує від 10 до 30 осіб. За вечір кожна жінка встигає наліпити кілька сотень вареників. Чоловіки щистять картоплю, варять і запаковують вареники. Коли почався тільки Майдан, ми починаємо збиратися, організували ми це все разом з одногрупниками, приходимо сюди, ліпимо вареники, передаємо на схід хлопцям, от, щоб якось як підтримати їхній дух, який там вони за нас захищають, а ми тут допомагаємо їм, передаємо вареники. Найчастіше приходять пенсіонери і студенти, збираються приблизно о 5-й годині вечора після роботи. Одні приходять лише на один раз, для інших це постійне заняття. Пані Марія долучилася до цієї справи 3 роки тому. З цього часу щотижня ліпить вареники для військових. Приємно то, що хоч наш той вареник з'їсть хтось і то вже на душі приємний. Хто чи може, одні можуть овочами, а ми можемо, як кажуть, то грошима, хто овочами. Ми хоч той вареник зліпимо, і то на душі тепліше, напевне, і нам, і їм. Тим більше зараз холода, то хоч той вареник десь розігріють і кажуть, з'їдять, і щось їм нагадає наші пироги. Зараз жінки особливо активізувались, адже наближаються свята. Зазначають, хочуть, аби їхні вареники допомогли військовим відчути домашню атмосферу. Причини, чому я ходжу сюди, напевно, вже сказали вам попередньо. Часто я чую по телебаченню від журналістів, що ніби таке побутує така думка, що в тилу забули про хлопців. Мені би хотілося сказати, що ні, багато є, і це не всі, що ходимо. Ми тут міняємося днями, багато людей, і пам'ятаємо, хто чим можемо, варениками. Там закрутками. Я недавно прийшла, але мені дуже подобається тут і саме більше то, що
є нагода чимось докластися до такої роботи, яка би задовільняла наших воїнів. І їм приємно, що за них не забувають. Готові вареники варять, заливають смальцем і герметично запаковують у відерця. Потім відправляють на схід поштою або передають волонтерами. У відповідь військові надсилають волонтерам прапори із словами вдячності. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Сьогодні розпочинається третій етап Кубка світу з біатлону. У складі збірної України виступлять дві вихованки тернопільського біатлону. Олена Підгрушна стартує під 24-м номером, а 21-річна тернополянка Анастасія Меркушина гонку проведе під номером 61. До слова, лідер чоловічої збірної України тернополянин Дмитро Підручний пропустить третій етап Кубка світу. Він пройде тренувальний збір в Австрії. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!